Україна в особі президента Дональда Трампа отримала тверду підтримку з боку Сполучених Штатів. Так Петро Порошенко написав у своєму твіттері про спілкування з очільником Білого Дому. За його словами, Трамп доручив розширити військово-технічну співпрацю з Києвом. Також в адміністрації президента США пообіцяла сприяти у звільненні українців, яких тримають у заручниках на Донбасі і засуджених в Росії. Порошенко передав американській владі листи родичів полонених громадян України. Про свої враження від зустрічі з Трампом Порошенко розповів в інтерв'ю американському телеканалу Fox News. Зокрема, заявив, що не вірить у зв'язки Трампа з Росією і навіть порівняв американського лідера з Рональдом Рейганом, який свого часу переміг у холодній війні. Окремо президент зупинився на ситуації на сході України. Сьогодні на українській території понад 3 тисячі регулярних російських військ, плюс проросійські бойовики, загалом понад 40 тисяч. Збільшується кількість танків, артилерії та інших озброєнь на окупованій території. Я абсолютно впевнений, що президент Трамп є справжнім лідером, дуже харизматичною персоною. Він може допомогти принести мир на нашу землю, подібно до того, як Рейган приніс перемогу в холодній війні без жодного пострілу. Я в це вірю.